Так, что тут у нас показываем? Травматичный патрон 12-го калибру. Пластиковая зірка раскрывается. Это саморобно? Нет. А, это магазинный, да. Такий? А это он РС-6, что там на прапорщик был такой. Так, доносите, заряжайся. Так, о, і отакий у нас слід виходить. Ну, з 5 метрів, бачите, ось. Ай! Ой, блін, задовила моя. Ну, нормально, думаю, якщо в пузяку комусь вальнуть, то буде гарно. Зараз ще раз бахну. 10 метрів може спробувати. Давай. Зверху вона. Ну тут красивіше, але вже менше це. І тріщина пішла? Чи була тріщина з першого разу? Але то вже після цього воно ослабло. Ну трошки слабіше. Тобто так десь 5 метрів можна. Воно за рахунок, як рука. Брудна. Так, воно за рахунок цього зупиняюча дія. О, просто йде. Ось. Вона якби відкривається, а потім назад повертається. Можна ще раз так. Спробуй. Ну спробуєш, там побачиш. Така зірка в пузо як прилетить. Один зуб застряв, ні? Ну там їх мало було штучок, да? Ну штук 6-7, да. А, ну 3 наскось. Пару, може, розлетілось на осколочки. 4 почти наскось. Перший у нас експериментатор. Ні, ти давай, ти покажи, які в тебе взагалі є. Ну, то я вже це показую, да. Так. Перший це з стрілами. Стріли з чого зроблені? З кадмію. Так. Ух ти, блін. Мені палець відлетів. Так і цей контейнер. Ну, боком полягали. Ось боком пішла. Ось боком. Всі боком полягали. Далі з ключиками. Матеріал той самий, кадмій. Я потім покажу, якщо воно там останеться. Так. Щось засвітилось. Щось засвітилось. Чи то черкануло об ствол. Ну знову пиш, нічого, ось, видно. Бачиш? Угу. Ось і ось. А, ключики самі. Да. З того самого матеріалу. Пробуємо? Літачки. Такі самі, кадміїві. Пробуємо? Подожди. Це 3D друк? Ні. Це за підвіски з Аліекспрес. Гарно залетіли. Оце гарно залетіли другий раз. А, то слід просто. Вони щось усі, мабуть. Давайте тоді ще один. Не встигає контейнер відкритися. Може бути, да, може бути.
Не, воно прямо. Воно прямо в контейнері залітає. А ось, ось один боком. Ось один боком залетів. Тепер хто, зуби. Хто б що не казав, зуби. Ну, я вже сьогодні шуткував, да, що це експрес прийом у дантиста. Да. Давай зразу кілька. Це прямо обережнішим з зубами прозвучало, як тим, хто любить певний вид сексуальних утіх. Ну, таке, да. Але повстрівало, дай, подивіться. Повстрівало. Щоб ви бачили, що це коронки. Це пластикові чи які вони йдуть? Це цирконіві коронки. Ага, навіть цирконіві. Керамічні, так. Да. А, просто вони з покриттям все, я зрозумів. Так, да, так. Да. Що є, то є, рикошетять зуби. Треба, не просто зубами, а тими іклами стріляти. А у тебе то зараз бенгальські хвилі? Була така одна пачка. Понятно. Не стоит так делать, как ты говорил, смешивать его. 70 штук. Да.